Коротше, прийшов на прийом до лікарки, вже майже годину чекаю. От, я думав, що буде швидше, а песики, от, дружок і топік зі мною пішли. Так. І майже годину, я тут сижу, вони майже годину тут чекають мене. Шуму тут багато, працівники кричать. Гегекають. Чекають, бідолаги, капець. В поліклініки сьогодні ніби зранку другий день лікарняного. Я так по лікарях нагодився, в поліклініці перемерзся. От, толку ніякого з того не вийшло. Тому що, ну, в принципі, я чую, що мені на ніс, якби тут легше. От, вчора там спершу буде кусочок відео, що я показував, що песики мене чекають, то я вчора ходив на прийом. Аналізи, всі ті прийоми, блін. Сьогодні Долора сказала, що все там в мене вроді як нормально. Я кажу, а чому мені постійно тут? Говорю, і зуби рік назад рентген робили, перевіряли, що все там нормально, що не від зубів. Ні, зараз рентген зробили, подивилися, чи то не... чи то не від геморіту, теж ні. Така от фігня, блін. А. Кажу, що тут... Кажу, що то може бути, а то Лор каже, ну, лікарка. Блін, прикольна така лікарка. Ну, якась така приємна, не знаю, як то об'яснити. Якийсь характер в неї цікавий такий. Поведінка, чи як, не знаю, манера поведінки. Лор, о, Міша йде. От, і вона каже, та лікарка, каже, що, типу, у вас все нормально, хіба що. От, бо я кажу, мені чуть перемерзне, що тут якийсь сквозняк отут. Сам ніс не забитий, ні нічого, ні цей. Робиться якийсь набряк робиться, і від того трохи навіть температура, і так якось, ну, коротше, таке враження, що там від гайморової пазухи щось цього. Вона каже, що ні, що у вас там все нормально, типу. Що скорше все, і, ну, що то може бути ще, типу, не дай Бог, звичайно, типу, як запалення нерва, бо то в людей, якщо запалення лицевого нерва, то може бути піпець просто, блін. Я знаю, буду, що у моєї тітки, от колись, коли ще вона була жива, вона там теж зробила собі такий сквознячок літом, бо дуже жарко була. Може вона ще була, ну, не знаю, там, ну, коротше, простудила пів лиця і цього, потім дуже десь майже рік лікувала ту штуку. Спаралізувало пів лиця і дуже важко то потім вилікувати, коротше. Ну, вона каже, на всякий випадок треба піти перевірити ще в того, ну, в невропатолога, От, а... От, я забіг зразу після неї до своєї ще сімейного лікаря, кажу, така то фігня. Вона каже, ну, йди ще в реєстратуру. Візьми направлення туди. Я прийшов, вони кажуть, там що ж забито, типу. Нема, там два лікаря і обидва вже так забиті, що, ну, типу, ніяк. Сьогодні ніяк, каже, хіба в понеділок. Я їй кажу, та я в понеділок вже планував виздоровіти, піти на роботу. Тоже не хочеться, ну, типу, втрачати гроші, так. Типу, бо то лікарняний ж тільки наполовину оплачується. Ну, я подивився, я казав, в принципі, мені вже легше, ну, то, що, оце трохи, а у них там дуже холодно в поліклініці, блін. Там перемерзаєш, я вже чую на легені якось так мені дивно. Ну, то таке, я зараз щось візьму собі, якийсь ібупрофен ще куплю, антизапальний поп'ю. Ну, і зараз інгаляції пороблю, коротше, сьогодні, завтра, правда, маю до самого меншого малого на день народження поїхати. От, чи вони щось там чекають, вони знають, що у Васильки день народження. А я попри його подарунок, ще їм щось там купляють, ну там всякі цукорки, ну, смаколики всякі там, кіндери, ще щось там. От, якби було сонячніше, ніж зараз, то щоб тепліше було завтра, то я би ще з ними, ну, погуляв би, типу, в парку нормально. Блін, хоч би завтра було тепленько. Цілий день, щоб ні дощу, ні нічого.
Ну, словом, зараз до інгаляцію зроблю. Ібупрофен в аптеці куплю. І вечором, як скупаюсь, то ще, напевно, ще раз зроблю інгаляцію. Мені після інгаляції щось легше стає. Як я теплими там, ну, шавлія, ромашка якась там, трохи соди, трохи солі. Коротше, все, що є в хаті, зміжиш в купу і тим подихаєш. І воно якось трошки, ну, через ніс вдихаєш, типу, і воно зразу легше стає. От. А там подивлюся, блін. Якщо мені за тиждень воно зовсім пройде і все буде нормально, значить, ну, значить кльово. Ну от якщо ні, то прийдеться через тиждень ще брати днів 2-3 лікарняного, типу. І йти все-таки до невропатолога, або щось то, блін, не то. Ну, якісь, я просто боявся, що цього гейморіт, але слава Богу, що хоч не гейморіт. Вона подивилася рентген, що все нормально. Довенько, біг в аптеку, коротше. І бігом робити інгаляцію, а там далі щось. Подивлюсь, що ще сьогодні придумаю. Все, всім гарного дня. Слава Україні!